Виборчий процес у розпалі. Партії активно проводять збори та конференції, під час яких висувають кандидатів на місцеві вибори. Скільки вже зареєстровано в регіоні повноцінних суб'єктів виборчого процесу? Про це сьогодні розповість керівник відділу моніторингу Комітету виборців України Богдан Галенко. Вітаю вас. Доброго дня. Щодня ми бачимо, партії проводять збори, конференції. Розкажіть, будь ласка, скільки в регіоні та, зокрема, у Дніпрі вже зараз зареєстрованих законних суб'єктів виборчого процесу? Я не готовий сказати за регіон, але по Дніпру я вам скажу, що вже зареєструвалося як мінімум два кандидати в мери. Це Борис Філатов і Загід Краснов. А партійні списки теж зареєстровані лише пропозиція і громадської сили. Щодо інших, чесно кажучи, ми не знаємо, чи подали, чи не подали. Справа в тому, що залишилося фактично 3 дні на подачу документів, оскільки 24 числа останній день подачі документів, висування і подачі відповідно. Скільки ще очікують учасників цього процесу? Взагалі, чому вони так не поспішають? Дивіться, справа в тому, що дуже часто, ви знаєте, багато у нас студентів взагалі в країні, в останній день подають. Тому ми передбачаємо, що як мінімум ще буде і Європейська Солідарність, і Слуга Народу, і блок Вілкула буде, і я думаю, що можливо і Голос. Це принаймні те, що ми вже бачили в новинах про те, що відбулося. Поки що не було. Під час проведення усіх зборів і конференцій, чи усі партії дотримуються законодавчих вимог щодо прозорості, відкритості? На жаль, ми не можемо констатувати, що всі партії цього дотрималися. Дивіться, в першу чергу Виборчим кодексом передбачається, що має бути обов'язкове інформування про проведення конференції чи зборів на сайті політичної партії. Чому відбувається така перевірка? Це робиться для відкритості і для гласності. Таким чином, щоб можна було засвідчити, що саме на цій конференції чи то зборах був висунутий саме ті кандидати і саме в тому переліку, який він буде потім поданий. Оскільки ми ж маємо розуміти, що якщо ніхто не бачив, скажімо так, і зі сторони, так, то можна, це залишає поле для маневру в списках. І таким чином, можливо, буде прихована сама процедура порушення порядку висування. А порушення процедури висування – це вже є підставою для відхилення в реєстрації. Коли можна буде ознайомитися з повним списком кандидатів до місцевих рад усіх рівнів? Дивіться, питання в тому, що 24 числа закриває, фактично це останній день подачі документів на реєстрацію. Потім протягом 3 днів територіальні виборчі комісії мають провести або реєстрацію, або відмовлення в реєстрації. Тому ми маємо, що у нас 25, 6, 27 у нас фактично буде остаточно зрозуміло, хто зареєструвався. До цього часу якраз територіальні виборчі комісії мають розмістити свої рішення, тобто постанови про реєстрацію чи то відмову в реєстрації тих чи інших політичних партій і кандидатів на місцевих голів. В приміщеннях, як мінімум, мають бути інформаційні стенди обладнання цих теркомісій, і ці постанови мають бути там вивішені. Також територіальні комісії можуть розробити свій порядок додаткового оприлюднення інформації, наприклад, чи то на своєму сайті, чи то на сайті місцевої ради, до складу якої вони, скажімо так, обирають нових депутатів і мерів. Також є постанова Центральної виборчої комісії, яка передбачає, що територіальні виборчі комісії мають надати, скажімо так, перелік кандидатур з відповідною інформацією до Центральної виборчої комісії для опрацювання і можливого оприлюднення в подальшому. Тобто у нас є сподівання, що на сайті Центральної виборчої комісії в розділі «Місцеві вибори 2020 року» з'явиться інформація про кандидатів в тому числі. Чи є вже порушення передвиборчої агітації? На жаль, так. Дивіться, вже піднімалося питання про бігборди, які були розміщені з порушенням. Взагалом, коли стартує час висування кандидатів і їх реєстрації, на цей час, по факту, заборонена будь-яка агітація. Багато політичних сил змінили свої бігборди, дійсно, вони прибрали і назви партій, залишили слогани. Скажімо так, це певною мірою теж є порушення, принаймні, воно не за формальними ознаками його немає. Але багато політичних сил, скажімо так, принаймні, або деякі, в кричущий спосіб порушили. Мало того, що вони розмістили свої бігборди на проплачених площинах облдержадміністрації,
так і ще в багатьох навіть і не потурбалося про те, щоб закрити цю політичну агітацію, ну, принаймні інформацію про політичну партію чи то суб'єктів майбутніх виборчих. Ну, такі теж є. Також проводили зустрічі кандидати майбутні з виборцями, теж фактично цим порушуючи норми виборчого кодексу. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Як триває виборчий процес та про зафіксовані порушення, розповів керівник відділу моніторингу Комітету виборців України Богдан Галенко.